Спілки власників житла України, міністр житлово-комунального господарства України 2007-2010 років Олексій Кучеренко із візитом побував у Херсоні, де разом із кандидатом на посаду Херсонського міського голови Владиславом Мангером та головою обласного осередку «Батьківщини» Юрієм Одарченком зустрілися з головами ОСББ, ЖЕКів і ініціативними херсонцями. Майже дві години говорили про найболючіше – тарифи на комунальні послуги. На думку Олексія Кучеренка, почистити тарифи на газ і на воду на місцевому рівні – справа абсолютно реальна. Тому він цілком і повністю підтримує ініціативу Владислава Мангера. Задача реформи любої – це от іменно жильця поставити, зробити самим головним елементом, тому що всі остальні повинні працювати на жильця. Чому? Тому що ми платимо за все це діло. А тот, хто платить, тот і заказує музику. А що стосується конкретної установки системи учету, то треба зрозуміти одне. Пока не буде учета, не буде ні реформи, не буде ні утеплення, не буде справедливих тарифів, не буде економічних ніяких цілесообразностей, не буде нічого. Утеплення починається зі счетчика. Слідуючий путь цього шагу – це регулювання потреблення, слідуючий шаг – це вже гідравліка внутрішня, внутрішньодомові сети, окна обов'язково, криша, під'їзди, і потім ми підійдемо до утепленню домів, а це буде вже державна програма. Херсонці не в змозі будуть заплатити за опалення, переконаний кандидат на посаду Херсонського міського голови Владислав Мангер. Тому він буде боротися за справедливі тарифи і надалі. Владислав Мангер розповів, що одним з перших його кроків на новій посаді буде впровадження в життя ініціатив про перегляд тарифної політики на газ, воду і тепло. Адже міський голова зобов'язаний захищати своїх громадян як споживачів комунальних послуг. Це один з його прямих обов'язків. Наші тези правильні, наші розрахунки правильні, і ми йдемо в тому напрямку, яке ми вибрали, і ми обов'язково прийдемо до цілі, ми обов'язково понизимо тарифи у нас на містах. Ті три питання, які ми підняли на ініціативних групах, зібрали свише 25 тисяч підписів. Це питання тарифів на воду, тарифів на тепло, вони будуть на ближайшій сесії пересмотрені, і як тільки ми зайдемо в горсовіт, ці питання будуть першими шагами нового мера. У розмові із Владиславом Мангером та Олексієм Кучеренком херсонці не приховували емоцій. Люди скаржилися, що тарифи дуже сильно б'ють по сімейному бюджету. Я знаходжусь в декретному відпустці, працює тільки муж, заодно тільки отоплення, бешеные ціни, плюс подали на субсидію ЖЕК, вставляє палки в колеса, не віддає всі документи, які потрібно. Тобто з августа місяця подали документи, на сьогоднішній день субсидії немає. Тобто як взагалі реально по таким тарифам платити, я не знаю. Віра Іванівна живе одна, жінка-пенсіонерка. Розповідає, за комунальні послуги віддає майже всю пенсію. При цьому економить як може. Субсидію чекає ще з травня місяця. Отоплення качества не соответствує, тому що температуру дають навіть в зимний період, не та, яка соответствует, а дают 50 градусов, 55, это максимум, когда, пока она обойдет все, весь дом, вход йде такий, а виход йде 30 градусів, 28. Під час зустрічі із Владиславом Мангером та Олексієм Кучеренком херсонці мали змогу поставити і свої запитання. Якось, наприклад, голова ОСББ Райна Лідія Орловцева. Що таке для такого підприємства, як ТЕЦ, 100 метрів труби? Ми вже три рази в домі подавали, три рази по 100 метрів поміняли. Для нас це не проблема. Для такого гіганта 100 метрів труби. Що неділю можна робити? Привезіть труби, привезіть сварку і за день поміняйте. Найголовніша проблема мешканців будинку 11 та 11А, що на вулиці 49-ї гвардійської дивізії, наразі відсутність опалення. Тож вони запросили гостя із Києва на власні очі побачити стан труб. Адже всі проблеми у людей саме через те, що труби треба негайно міняти, інакше опалення взагалі не буде. Із такою проблемою живуть вже більше 3 років. Зверталися у різні інстанції, а віз і нині там. Тож надія лише на таких людей, як Владислав Мангер. Прийдемо к цілі, ми обов'язково...